Буженина – одна зі страв, яку кладуть до великоднього кошика, адже вона символізує завершення посту. У відео я покажу, як правильно підготувати м'ясо ще до духовки, адже саме цей етап і визначає соковитість у результаті. Список інгредієнтів ви бачите на екрані. Саме перший важливий етап – це правильно обрати м'ясо. Я готую з ошийка. В ньому є жирові прожилки, які не дадуть м'ясу просто пересушитися під час випікання. Далі я замочую ошийок в сольовому розчині, і це є найважливішим етапом, який не можна пропускати. М'ясо після замочування буде добре утримувати вологу у волокнах, і тому після випікання не висушиться. На 1 літр води додаю 60 грам солі, тобто роблю 6% сольовий розчин. Заливаю м'ясо розчином та відставляю в холодильник на ніч, приблизно на 8-9 годин, якщо шматок більше, то можна і на 12. На наступний день виймаю м'ясо з розчину та обсушую. Ножем роблю дірочки для того, щоб потім нашпигувати часником. Роблю з 2 сторін. Часник перерізаю навпіл. Приправляю улюбленими приправами та на око додаю трохи олії. Сіль я не додаю, бо м'ясо просочилося в розчині. Все добре втираю м'ясо, скрізь добре проходжу. Нашпиговую часником з 2 сторін. Також можна за бажанням додати лавровий лист. Накриваю плівкою та відкладаю на 1 годину в холодильник маринуватися. Через годинку м'ясо вже добре промаринувалося, тому час його відправляти в духовку, попередньо замотавши його щільно в фольгу. Випікаю 1 годину при 180 градусів Цельсія. Поки буженина запікається, приготую соус. Ним я змажу м'ясо в кінці випікання, щоб зробити смачну золотисту шкоринку зверху. Для цього я змішую у мисці 15 г гірчиці, 10 г меду, 5 мл соєвого соусу та 5 мл олії. Після години випікання м'яса виймаю його з духовки та змащую соусом. Відправляю ще на хвилин 10 в духовку. Так м'ясо виглядає після запікання. Дуже соковите, ніжне. Тому обов'язково беріть цей спосіб собі на озброєння. Так можна готувати практично будь-яке м'ясо, і воно залишиться соковитим і справді смачним. Якщо було корисно, поставте вподобайку, напишіть в коментарях, чи готуєте буженину на Великдень. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні рецепти.